СБУ спільно з ГУР та ЗСУ зачистили ворожий аеродром Морозовськ в Ростовській області від ППО, авіації та КАБів. Про це повідомили наші джерела в СБУ. Там зазначили, що місцева російська влада намагається приховати приліт по військовому об'єкту і повідомляє, що горять лише якісь складські приміщення. Так і хочеться додати, нехай якихось складських горящих приміщень буде якомога більше палаючих на Росії. Водночас у пропагандистських пабліках відночі паніка. Пишуть про пожежу, яку не вдається загасити. Палає близько 70% литовища. Окрім аеродрому, українські безпілотники також уразили нафтобазу Губкінська в Білгородській області. Росіяни в соцмережах повідомляли про серію вибухів та займання на території нафтобази, а також про роботу системи ППО. Ну, от зауважте, коли ми обговорюємо от так, всі там можуть подумати про російська налаштована та руснява публічка, каже, ну, що ми там знущаємося над ними, сміємося, глузуємо. Так, ми це робимо. Так, я це роблю просто зараз. Але зауважте, я роблю це, говорячи про військову техніку, про системи ППО, про літаки, з яких запускають каби, які вбивають моїх співгромадян. Про літаки, з яких вилітають ракети на шталт тих, яка влучила в наш Охматдит. І ці літаки мають горіти. І я буду глузувати, як і решта українців.